бігли всі, як професійні спортсмени, так і аматори. Спортивне свято об'єднало учасників з українських міст та гостей з-за кордону. Євромарафон відбувається вже вчетверте. Цього року за маршрутом від НСК «Олімпійський» вулицями Великої Васильківської, Саксаганського та проспектом Перемоги до Шулявського мосту. Серед дистанцій – марафон, напівмарафон, траса на 12 та 6 кілометрів, скандинавська ходьба та дитячі забіги. Переможцем у напівмарафоні став викладач університету фізичного виховання Микола Левчик. Подолав за час 14:56. Микола з 15 років займається легкою атлетикою, тому біг для нього справа звична. Сьогодні чоловік подолав 21 кілометр. Хоч особистого рекорду не побив, але здобув першість серед чоловіків-учасників забігу. Враження позитивні. Траса, перший раз біжу по такій трасі. І горочки є, і спуски є. Дуже класно. Отлично. Це чувство ейфорії, мабуть. Можна це так сказати. Дар'я подолала 6 кілометрів менше, ніж за півгодини. Дівчині лише 17, а вона вже 6 років професійно займається легкою атлетикою. Я біжала зі своєю мамою. Ми з нею совместно займаємося, професіонально, виходить. Дуже любимо біг. Що сьогодні скандинавською ходою 6 кілометрів? Михайлові Зарицькому 63. Дистанцію зі скандинавської ходьби чоловік подолав третім. Що так бігати? Любителів бігу. Воно трошки нудно. А з палками ходити, так воно якось виходить цікавіше. Можна і розгрузку на коліна дати. Якщо трошки ноги втомилися, то можна палками допомогти. Об'єднати людей спортом – така мета київського євромарафону, розповідають організатори. До того ж, біг ще не найкращий спосіб тримати себе у формі. Для нас це дуже принципово, коли всі кияни будуть займатися спортом. І кожен такий захід для нас дуже добре, що кияни приймають участь, займаються своїм здоров'ям. Діти приходять, починають бігати, починають займатися спортом. Спорт – це здоров'я. Київ Євромарафон зібрав не лише українців. Учасниками стали гості з 20 країн, зокрема Канади, Великої Британії та Ізраїлю. Організатори наголошують, такі події розвивають спортивний туризм в Україні, а Київ стає містом дружнім для марафонців з усього світу. Ірина Сисак, Руслан Альмухамедов, 5 канал.